Дмитро Мац, заступник начальника управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. Координує роботу відділу розвитку та збереження природно-заповідного фонду управління. Хобі – фотографія та подорожі. Марина Романенко – головний спеціаліст відділу розвитку та збереження природно-заповідного фонду управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. Любить природу рідного краю, регіональні ландшафтні парки. Допомагає охочим дізнатися більше про охорону довкілля. Доброго ранку! Сьогодні будемо більше дізнаватися про охорону довкілля, будемо про флору, фауну дізнаватися Миколаївської області. І одразу запитання, які тварини і рослини ми можемо побачити безпосередньо в регіональних ландшафтних парках, так, які ми не зустрінемо у нас в місті, наприклад, або в якомусь навіть, ну, в місті точно їх можна не зустріти, так? В місті їх і не може бути, тому що середовище існування їх вже порушено людиною, і вони не можуть тут існувати. А в наших регіональних ландшафтних парках вони і створені для збереження дикої природи, для збереження залишків тих ландшафтів, які збереглися. І тому там є ще досить багато різноманітна флора і фауна, яка зберігається і яка знаходиться під охороною. В кожному із парків, яких в нас 5, є свої так звані ключові види флори і фауни, які характеризують місцевість. Для Телігульського парку це одна із так, це синій птах, сиворакша. Для Кінбурзької коси це дика орхідея і таке інше. Якщо Маріна. Так, наша Миколаївщина дуже багата на рідкісні та зникаючі види, і кожен парк може сказати про свої певні види, про свої об'єкти охорони. А те, що може бути цікаво і знаково, ось, наприклад, регіональний ландшафтний парк Гранітно-степове Побужжя, там зростає 65 видів, які більше ніде, ну, тобто є рідкісними саме для цього регіону між Південним Бугом та Інгулом. Це, наприклад, такі, як смілка бузька, марингія бузька, які ніде не зустрічаються навіть у світі, окрім цієї місцевості. І вони занесені і до Європейського червоного списку. Наприклад, в Прингульському парку, це Новобузький район, там яскравою квіткою є оставник одеський, який вид ще описували видатні вчені ще 100 років тому, саме в тих місцях, і зараз в тих же балках вона зростає. Орлан Білохвост в Кінбурзькій косі – це символ також цього регіону. Кулік там. Довгоніг, ходулечник, але треба знати, що це об'єкти дикої природи, і отак вони не ходять по місцевості, треба знати, в якому місці подивитися, де краще, який період року. Тобто є багато цікавинок, але про них варто додатково дізнаватися. От то, що людина, яка відвідує ці місцини, вона може їх не побачити. Для цього і видаються фотоальбоми, листівки. Я навіть вибрала декілька птахів, які взагалі здається, що в місті точно таких не бувають. Ну, це сиворакша, це синій птах внизу, а зверху це бджолоїдка, дуже маленький птах, який доступен лише спеціалістам. Ну, а бачимо, що фотографи намагаються все ж таки зафіксувати, так, той чи інший момент, так? Да. Для цього треба дуже велика робота, щоб зафіксувати і представити їх у такому вигляді. І цей фотоальбом, який ми сьогодні представляємо, він для цього і зроблений, щоб представити різноманітність і красоту наших ландшафтних парків, які є унікальними кожен по собі, і те, що людина може представити загальне уявлення про ці парки. А тут фотохудожники спромоглись в найліпшому вигляді представити ці місця. А от все ж таки, якщо людина приїде подивитися на таку от красу, так? Чи побачить вона одразу її? Ну, я думаю, що якщо, ну, чи потрібно якось готуватися до того, на що звертати увагу, можливо? Коли краще, яка пора року, тому що взимку,
Весна, літо, осінь, зовсім інші пори року. Кожна з пор року по-своєму красива, і не до кожного з міст можна добратись взимку, тому що там бездоріжжя, і ці місця і зберігаються. Коли ми плануємо подорожі, то така є порада звертатися до дирекції регіональних ландшафтних парків, які і підскажуть, в яку пору року краще поїхати, що подивитися, куди краще зайти, підійти, які об'єкти є найбільш мальовничими у певну пору року. І це є певні правила поведінки вже на дикій природі, бо якби здається, що ми можемо всюди підійти, все побачити. Але є, наприклад, певні періоди гніздування птахів, де проведення масових заходів, ну, взагалі не є бажаним саме в цей період в цьому місці. Тому порада звертатися до дирекції регіональних ландшафтних парків. Вони є, адреса є, для того, щоб подорож була вдалою і найбільш яскравою. І вони зазначені в цьому фотобуклеті, да, і доступні кожному. На сайті є інформація. Крім того, є спеціально зроблені екологічні стежки, які показують найбільш знакові місця в кожному з парків. Яка природоохоронна робота взагалі відбувається по збереженню регіонально-ландшафтних парків? Можливо, якісь проєкти? Ну, у нас 5 регіональних ландшафтних парків. Так само, такий самий природоохоронний проєкт, тому що людина побачить і задумається над тим, що вона може зруйнувати. Так, і ці території, вони зберігаються, тому що Миколаївська область, вона дуже антропогенно навантажена. Тільки сільськогосподарських земель більше 80%, із них рілля 70%. Тому те, що залишилось від території населених пунктів, доріг, проїздів, треба зберігати в первозданному вигляді. І це, по-перше, роблять у нас національні парки, природний заповідник, Чорноморський біосферний заповідник і наші регіональні парки. У нас 147 об'єктів природно-заповідного фонду, з них 8 загальнодержавного значення. І регіональні парки – це найбільше з об'єктів місцевого значення, які у нас є. І в них проводяться різноманітні проекти по збереженні флори, фауни, ландшафтів. І от цікавим проєктом, який відбувся на території Кінбурзької коси, було створення штучних островів для гніздування птахів, тому що в період маловоддя хижаки можуть спокійно знищити гніздов'я, тому на озері Лопушне було зроблено штучний острів, і цей біотехнічний захід дав свої результати. Чим цікаві для туристів такі от місця? Знаю, що є навіть багато різноманітних розваг, навіть екстремальних розваг. От якщо брати кожен об'єкт, наприклад, Південний Буг, це будуть і національні парки Буський Гард, і регіональний ландшафтний парк Гранітно-Степове Побужжя, то тут в першу чергу всі знайомі з рафтингом. Також, вибачте, тут пішохідні екскурсії. Одна з найкращих трас водного слалому, бо збираються багато туристів, які займаються водними видами спорту. Тобто, хто хоче водні види спорту, екстремальні види спорту, то це в першу чергу наше гранітно-степове Побужжя. Хто полюбляє кайтинг і вміє, і знає, то це Телегульський лиман, бо тут найкраща база для занять цим видом спорту. Хто взяв участь у створенні цієї книги? Тому що ми багато говоримо про регіональні ландшафтні парки, так? Але все ж таки головна мета, яку ми сьогодні зібралися, це саме презентація цієї книги. Тобто, хто, ті учасники, які взяли участь у створенні книги, вони доклали чимало зусиль, так? Щоб сфокусувати, тому що це навіть не просто книги, не просто інструкція, де що можна побачити, так? Це більше як фотоальбом навіть. Так, у створенні цього фотоальбому взяли участь, по-перше, це працівники управління екології та природних ресурсів Миколаївської обладміністрації, які створили концепцію цього фотоальбому, а також фотохудожники, які зробили ці фото. І був пошук цих світлин, і для того, щоб сформувати більш повне
представлення про ці об'єкти. 18 авторів фотографій представлені в цьому збірнику. Де можна погортати сторінки цієї книги? Чи будуть вони так само в бібліотеках? Обов'язково. Тираж невеликий, 250 примірників, і ми їх безкоштовно передамо до регіональних ландшафтних парків, до дирекцій, які створені, до бібліотек, до вищих навчальних закладів, які готують спеціалістів-екологів. А також після презентації найближчими днями електронний варіант цієї книги буде розміщений на сайті управління. Взагалі класно. Кожен бажаючий зможе зайти, переглянути, так собі зберегти. Так, да. І скажіть, будь ласка, де буде презентація, коли, хто може завітати, власне? Всі бажаючі можуть завітати до бібліотеки Кропивницького сьогодні о 15-й годині. І інформація про цей захід була розповсюджена через мережу інтернет, через Фейсбук, через сайт бібліотеки. Тому... Тобто сьогодні 3 березня відбудеться презентація. Так, і хочеться подякувати авторам, які відгукнулися на пропозицію співпраці, тим, хто брав участь у підготовці тексту, фотографіях, тому що автори надали свої фотографії абсолютно безкоштовно. Тому ми їм усім дякуємо, усім 18, і намагалися залучити тих, хто безпосередньо пов'язаний з заповідними територіями. І це наші колеги, і дуже вдячні, що ми маємо таку можливість зараз його презентувати, ось це видання. Ще хочу сказати, що всі, хто завітають до бібліотеки, сьогодні мають змогу виграти цей фотоальбом. Буде розіграно 5 примірників. Не серед працівників парків, а серед звичайних відвідувачів бібліотеки. Тому у вас є можливість виграти цей фотоальбом. Дякую вам за інформацію, дякуємо за те, що популяризуєте взагалі природу, розповідаєте, розказуєте. У нас, друзі, є також можливість завітати на презентацію. Ну і, звичайно, шукайте так само в соціальних мережах, шукайте на офіційних сайтах, гортайте сторінки і захоплюйтеся. І, звичайно, думайте про те, що потрібно природу завжди берегти. Сьогодні ми говорили про регіональні ландшафтні парки, флору і фауну Миколаївської області.